Натомість міські обранці зі своїм вибором уже визначились і проголосували за нового секретаря міської ради. Ним після піврічних невдалих спроб таки став вічний опонент мера Одарича, головний по парках Олександр Радуцький. Політично вкрай різношерстна міська рада сьогодні продемонструвала неабияку злагодженість. Про обрання Радуцького – Олена Берестенко. Про омріяне крісло секретаря міськради невгомовний Радуцький мріяв ще із березня. Тоді він уперше потерпів секретарське фіаско. У останній день вересня вже із п'ятої спроби депутати таки дають йому зелене світло. Кандидатуру на омріяну Радуцьким посаду міський голова подає особисто і пояснює чому. Я хотів би максимально докласти всіх зусиль для того, щоб міська рада змогла працювати консолідовано. І одне з ключових питань, яке впродовж цього року було каменем, так би мовити, розбрату це питання секретаря міської ради, щоб ми знайшли в собі сили, мужність його розв'язати. До чергового голосування вічний претендент готовий і у всеозброєнні, святково вбраний із гарантійним листом. У мене є список, 34 депутати міської ради підписалися під тим, що вони хочуть бачити на ці посади Радуцького Олександра Романовича. Розпочинає таємне голосування. У залі рекордна явка депутатів – 57. Обранці кажуть, сьогодні налаштовані на конструктив, бо міська рада пробуксовує вже який місяць поспіль. Це повинна бути людина, яка об'єднає більшу частину депутатського корпусу, а бажано весь депутатський корпус. Якщо на сьогодні склалася така ситуація, що є компроміс, і компроміс з міським головою, з більшістю депутатів, якщо зараз це покаже голосування, то це корисно раді, корисно місту. Це хороший чоловік насправді. Хороший чоловік, але голосування є голосування. Зараз побачимо, чи є більшість. Вердикт лічильної комісії для хорошого чоловіка втішний. Олександр Радуцький таки стає міським секретарем. За 42, проти 14, бюлетені визнано недійсними 1. Рішення прийнято. Обіцяю, що зроблю все, щоб об'єднати депутатський корпус для роботи, для того, щоб наше місто і надалі розвивалося. Дякую. Дякую, Олександр Романович. Депутати вітають нового секретаря міськради і переходять до інших питань порядку денного. Наступне за списком – обрання виконкому. Щоправда, міський голова так і лишається без нових заступників. Не сходяться на кандидатурах. Олена Берестенко, Сергій Єфімов, Вікка новини.